що ми завжди оперативні, професійні, ви завжди показуєте те, як воно є. Ви зі свого боку намагаєтесь не лише подивитись на історію, а й запам'ятати її, зберегти її, щоб не лише люди нашого регіону, а всі інші знали, що тут відбувається, щоб у всьому світі знали, що тут відбувається. Зараз такий непростий час для України, і те, що відбувається кожен день, кожну ніч, те, як прольоти постійні, те, як інфраструктура наша нищить, наші люди гинуть. Ви про це все пишете, і я дуже ціную те, що ви завжди намагаєтесь бути саме в тому місці, навіть коли це небезпечно, навіть коли прошу не бути там, але ви все одно намагаєтесь бути.